Стрілецька зброя різних калібрів, 152-мм гаубиця Д-20 та справжня установка залпового вогню «Град». Такий доволі незвичний та зловісний пейзаж житель Виноградова та його гості спостерігали на початку тижня. Справа в тому, що в самому центрі мирного міста представники Збройних сил вирішили розгорнути ярмарок військових спеціальностей, головна мета якого – популяризація та покращення авторитету української армії. На сьогоднішній день у нас є вакансії в артилерії, є вакансії в інженерних військах. Ми пропонуємо всім ознайомитись не просто, так би мовити, знаєте, як по телефону, або побачити і відчути це, поспілкуватися з бійцями, які вже виконують свої обов'язки. Тобто вони розкажуть, що для цього необхідно, що для цього потрібно. Хоча з 2014 року українське військо і не потребує особливої реклами, воно здобуває свої дивіденди на фронтах, такі заходи все одно потрібні. Люди лякаються, а от ти прийди в військову частину, поцікався, зайди в військкомат, ознайомся. Там є фахівці, які надуть кваліфіковану допомогу, які розкажуть, що це таке, для чого це потрібно, що воно надає в майбутньому, перспективи і так далі, тому подібне. Тому, ну, є умови, є, ну, так би мовити, поштовх, тому що військова служба за контрактом – це майбутнє Збройних сил. В першу чергу ярмарок потрібен, аби повідомити охочим вступити до лав Збройних сил, які саме спеціальності сьогодні потрібні. Це, без перебільшення, приносить свої плоди. Спочатку року, а це ще місяць, який прийшов, Виноградова і Виноградовському району заключили 10 чоловік контракт Збройними силами. Це дуже хороший показник. Дай Бог, щоб такий показник тримався на протязі всього року. Хоча акція військових і носила доволі серйозний, подекуди суворий характер, атмосфера в оточенні справжньої бойової техніки склалася невимушена і більше нагадувала святкову. Ті, кого зацікавив ярмарок, вільно прогулювалися серед бойових машин, які ще зовсім недавно знищували ворога в зоні АТО, куштували армійський чай з димком, приготовлений на польових кухнях, та спілкувалися із тими, хто не з чуток знає, що таке справжня чоловіча робота. Така зацікавленість контрактною службою в першу чергу свідчить про те, що міф про напівзруйновану, розкрадену, вічно голодну та холодну армію поступово розвіюється. Сьогодні у військових частинах навряд чи можна побачити той безлад та руйнацію, яка панувала на початку 90-х після розпаду Радянського Союзу. Разом із цим Міністерство оборони вирішило більше не звертати увагу на кволих, вічно хворих уклоністів. Тепер до армії запрошують здорових, сповнених бажанням служити чоловіків та жінок. Не жарт, що зарплатня контрактників сьогодні може конкурувати із окладами більшості престижних вакансій. Початкова ставка військовослужбовця, що несе службу за контрактом, сьогодні від 7 тисяч гривень. Суттєво покращилася і матеріально-технічна база української армії. Не варто скидати із рахунків і те, що суспільство більш уважно почало ставитися до своїх захисників. Про це, наприклад, в ефірі телеканалу «М-студіо» в програмі «Громадський контроль» розповіли військові, які нещодавно повернулися із зони проведення АТО. Завдяки діяльності деяких підприємців Закарпаття, що дуже радує, от є такий позитивний момент, коли от військовослужбовці можуть відвідати ті ж самі там термальні води, тобто санаторії, ну, які знаходяться на території Закарпаття. От я знаю про таку співпрацю і в Виноградівському районі, і в Берегівському. От ряд наших військовослужбовців вже туди їздили. Ми фактично зараз хочемо започаткувати на вихідні дні поїздка, тому що у нас відсотків 40 це не закарпатці, знаєте, вони з інших областей. Тому приїхати сюди, ну, я думаю, що це варто і подивитися. Люди платять великі гроші, а тут фактично вони перебувають так. Тому є підтримка, є і в плані матеріального там забезпечення, там надають допомогу і в ремонті техніки, в закуплі там тих чи інших там, так би мовити, там дефіцитних там матеріалів, які, ну, по лінії Міністерства оборони не можна достати. За прикладами далеко ходити не потрібно. Повертаючись до Виноградова на ярмарок військових спеціальностей, варто взяти до уваги формат спілкування цивільних із військовими. От, наприклад, сапер Дмитро розповів цікаву історію. Байка це чи ні, хто знає. Однак молодь слухала, роззявивши рота. Було такий випадок, що от в Луганській області в бабульки був заборчик зроблений з мін. Дорожка протитанковими мінами виложена. Бабулька, кажеться, в неї ще з війни залишилося. У нас в неї в підвалі десь воно валялося. Так що веселі випадки бувають. Наша армія усилилася з такими солдатами, як у нас. Ми поборемо все. Висновок напрошується сам собою. Боронити країну є кому, а як кажуть військові, є чим. Жартують, дозволяв би ландшафт, привезли би значно більше зразків, в тому числі і сучасного озброєння.